звернувся душою, пою. Я без вас не умею любить, этот мир без вас не любим. Шкільні останні дні, огожі і сумні. Шкільні останні дні бентежить нашу душу. Хоча я й чекала, тепер одне лиш мушу. Прийняти все, як є, в шкільні останні дні. Ще мить і назавжди залишимо ми школу. Підемо усі самостійне життя. Та рідний поріг не забудемо ніколи. До нього серце наші знову прилетять. У друзів своїх ми у школі зустріли. І перше кохання у школі було. Не завжди не кожного ми розуміли, але й ворожнечі між нас не було. Усе здавалось, таке має бути. І як покутися великий гріх, ми відбували ті уроки муки. Учили всякого, хто як хотів, як міг. Усе здавалось, так і має бути. Та не дано нам зупинити час. Ми усвідомили, що школа не покута. Вона жила і з нами, і для нас. Поклін вам, вчителі, спасибі за прекрасну, за ніжність і суворість водночас. За вашу мудрість, вічно він згас. Завіру в нас. Вчителю, наставнику наш віші, спасибі вам за ваш щоденний труд. Найкращий наш, безцінний, наймиліший, на всі роки благословенний будь. Хай квітами вам стеляться дороги, для вас співають щедро солов'ї. Хай щезнуть ці неспокої тривоги, бо ви найкращі люди на землі. Скарби ми ваші щедро не розгубимо, ми ж ваші учні, навіть трішки діти. Щоб не було, а ми вас дуже любимо, прийміть від нас дарунок пісні і квіти. Розійдемося життєвими шляхами, розлетимося по світу, хто куди. Але до школи знову прийдемо, як до мами, бо тут пройшло дитинство золоте. І цей дзвінок, що іноді нам снився, просипне раз до класу нас війти. Сьогодні розлучає нас з дитинством, ми летимо в незвідані світи. Чи не віриться нам, що на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми. Каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз прозвонить золотий дзвіночок. Ми скриваємо мокрі очі і підемо тихенько в клас. Вступили всі через шкільний поріг. Хай буде вам безмежний вальс прощальний, провісником незвіданих доріг.
Молодці. Містечко своє покидаємо, дружну нашу шкільну сім'ю. Долетіти до мрії маємо, самостійну п'янку весну. Ніби лебеді покружляємо, ще над рідним гніздом. До побачення, відлітаємо, відлітаємо всі гуртом. Хай голуби летять на зустріч мрії, хай спокій принесуть любов, добро. Хай буде у житті новому вам затишно, спокійно і тепло. Сьогодні ми надаємо можливість випускникам минулих років сказати кілька слів про школу, подякувати своїм вчителям і привітати наших нинішніх випускників. В день последнего звонка встречи выпускников нашей школы хочу поблагодарить вас за все, что вы для нас сделали. Когда мы были юными и несмышленными, нам было сложно понять, насколько был сложным ваш труд. Но сейчас, оглядываясь назад, начинаешь понимать, что в наших успехах есть и ваша заслуга. Давно когда-то за порогом нашей школы казалось нам, что 10 лет так много. Прощаясь с детством, беззаботным и веселым, мечтали мы о легкой жизненной дороге. Огромное спасибо нашим учителям. Это Брашко Оксане Александровне, Стопник Раисе Ивановне, Брашко Виктору Николаевичу, Зарютину Виталию Владимировичу, Баян Елене Леонидовне. В жизни каждого из нас был первый шаг и первый класс, уроки пестрой чередой, и первый вальс, и выпускной. Как беззаботно все мы жили, какими мы смешными были, дурачились на переменах, писали надписи на стенах. Сейчас, конечно, пообижали, а может, обижали вас. Сейчас мы знаем, что вы были одним из тех людей, которые строили наши судьбы. Удачи и успехов вам на сложном, но очень интересном жизненном пути. Удачи, добрый путь! Сергій Сергіївна, дворець Батарі
Школьний двор і сміх подружек, самі чисті, самі дзвонкі, і бігуть по теплим лужам босоногіє дівчонки, і уже других качають наші школьні качелі. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит моя память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Казалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись и с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери, ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, звонок звенит украдкой на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усядусь дома. Напишу, о чем мечтала, всем, кто был со мною рядом. Школа, школа, я скучаю по тебе и по ребятам. Записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. А записки с голубками все летят.